Сьогодні тут дипломати різних країн, і я хочу звернутися до них, до вас. Хочу привітати тут усіх. Сьогодні Свята Софія приймає нас тут, тому що нам потрібна її мудрість. Прошу вас і ваші країни, і інші країни зробити все, щоб в Україні не гинули діти. Кожна дитина – це Всесвіт. І зараз Україна втратила 261 Всесвіт, мрію, майбутнє. Сьогодні серед нас є люди, що втратили найдорожче. Це близькі, рідні, батьки. Мені бракує, чесно кажучи, слів, щоб висловити, що я відчуваю. А також, мабуть, зараз будь-які слова можуть бути банальними або зайвими. Дозвольте просто зараз побути поруч із вами, розділити цей біль. Ваші історії знає вся країна, ви не самі. І я хочу, щоб ви почули ще одне. Ви маєте знати, що ви важливі. Ви були найважливішими людьми в житті ваших дітей. Тому треба знаходити сили жити далі. Я знаю, що вони б цього хотіли. Бережіть себе, будь ласка. Сьогодні ми повісимо на дерево дзвіночки. Це голоси наших дітей. А поки що я прошу вас лише хвилину. Хвилину мовчання перед тим, як ці голоси зазвучать.